Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальні події в області. Цієї доби на Тернопільщині трапились дві пожежі у селі Вишнівчик і селі Підгайчики Тербовлянського району. У двох випадках горіли сухі дерева, пожежі рятувальники ліквідували. Жертв немає. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Євген Іськів. За його словами, працівники пожежно-рятувальної служби також виявили два вибухонебезпечних предмети. У селі Зарваниця Тербовлянського... Янського району один артилерійський снаряд і у чорткові одну авіабомбу. Вибухівки вилучили і передали працівникам піротехнічної групи. Сьогодні, впродовж дня, вони їх знешкодять, каже Євген Іськів. Працівники швидкої допомоги цієї доби 465 разів виїжджали на виклики по області. У Тернополі медиків викликали 168 разів, в основному через біль у серці, тиск або високу температуру. Про це нам повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. За його словами, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. За ніч по місту госпіталізували 8 осіб. Сьогодні у Тернополі стартує Бібліофест. Триватиме захід три дні. За цей час у бібліотеках обласного центру відбудеться презентації книг, зокрема Ірини Мацко та Валентини Семеняк. Також організують зустріч з тернопільським актором Олегом Германом, розповіла співорганізатор фестивалю Світлана Козелко. За її словами, під час фестивалю проведуть різні майстер-класи для дорослих та дітей. Також на бібліофесті презентують 12 артбуків про жителів нашої області. Відвідувачі фестивалю матимуть. Уть знижку у тернопільських закладах зазначила Світлана Козалко. Зараз дівчатка вирішили показ... зробити екобібліотеку Смакуй життя в зеленому стилі, тобто використати великі вітражні вікна для реклами. Тут же ми можемо такі зробити вивіски хадмеївські, і ми можемо показати, які є книги у бібліотеках, наскільки вони цікаві, будуть цікаві локації. Якщо дасть Бог погоди, то будуть на вулиці. Це буде варіння натурального мила. До нас спеціально їде зі Львова Анна Болдіна, яка буде показувати майстер-клас. В нас буде майстер-клас по флористиці, дуже цікавий у В нас буде майстер-клас по розмалюванню хної. Також сьогодні о 17-й годині у центральній міській бібліотеці відбудеться нагородження учасників конкурсу тернослов. Зазначу, літературно-мистецький конкурс стартував у Тернополі 24 липня. До 15 вересня тривав прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Участь взяли 57 конкурсантів. Роботи надіслали у номінаціях Комікс, проза, поезія, сценарій, ідея, живопис і графіка. Повідомила Тернопільська каскарка та співорганізатор конкурсу Ірина Мацко. Thank <laughs> Далі про погоду. Ось сьогодні на Тернопільщині буде сонячно, без опадів. Вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, до кінця тижня позначки термометрів дещо підвищаться і покажуть 17-20 градусів з позначкою плюс. І на завершення традиційна інформація, за добу у Тернополі народилось 19 дітей. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ з'явилось 5 дівчаток і 6 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Таманюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 8 діток, з них усі хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому миті у мене все на цій позитивній ноті. Я передаю слово своїм колегам. Юрко Іринко Бажаю вам вдалого завершення ефіру.